Геть окупантів з Праги! Чоловік підпалив сам себе на Хрещатику. Це сцена спалення з офіційного трейлеру «Стрічки заборонені». Аби достоменно відтворити історію Василя Стуса, автори перевірили чимало фактів і поспілкувалися з тими, хто знав родину Василя Стуса і сидів з ним на зоні, каже режисер-постановник фільму Роман Бровко. Взяли повністю матеріали справи суду, що там було сказано, без перекручування, без зміни, без якихось там, ну скажімо так, без підміни понять, ми її зробили. Тому вона є фактично в документальній манері. Там дуже творчо було і важко робити, тому що зазвичай в кіно, да, є художнє бачення, художня інтерпретація, якось там. А тут довелося, ну от слово в слово достовірно, така собі вийшла сцена, реконструкція подій. У головній ролі дисидента-шестидесятника – актор Дмитро Ярошенко. Був досвід в театрі, я грав 4 роки у виставі за британським автором письменника, в'язненого в тоталітарній державі, якого після вбивають. Там, ну, ми грали дуже багато кожного місяця цю виставу, і я переніс деякі технічні речі і, ну, також техніку занурення в ці переживання переніс до фільму. Автору сценарію Сергій Дзюба і Артемій Кірсанов за фільмом написали і книгу. Кажуть, вони між собою різняться, хоча є сцени подібні, але книга повніша. Та доповнюють, що початкова назва стрічки була інша. Так вийшло, що вони співпадають тільки в якихось моментах біографії Василя Стуса. Ми створили таку легенду, в якій теж фігурує збірка «Птах душі», яка зникла, і тому фільм називався «Птах душі». От, потім він став називатися просто Стус, а потім ми вирішили для того, щоб це не зовсім про Стуса, це про людей, теж, які його оточували, шістдесятників. Тому це такий заборонений час, заборонена доба. І тому і він серед них заборонений все життя, і ті, хто поруч з ним, вони теж стали, як, ну, заборонені. У фільмі використано багато київських натурних об'єктів. І тюрма була знайдена в Київській області. Бережанська виправна колонія, каже продюсер фільму Артем Денисов. Бюджет фільму склав 38,1 мільйон гривень. 50% профінансувала держава, Держкіно. І 50% – це інвесторські кошти. На допрем'єрний показ прийшов і хмельничанин Кузьма Матвіюк. Один із тих дисидентів, хто сидів у таборі разом із Василем Стусом. Це були 1973-1976 роки у зоні у Мордовії. Так, він писав вірші. Їх забирали і знищували, Так що єдине джерело було – це ми переписували, ховали. Переховували, і я переховував. Були навіть деякі курйози з переховуванням цих віршів. І потім потім кому давали побачення, або хто звільнявся, то він ці вірші вивчав на пам'ять, і тоді відтворював і таким чином. У широкому прокаті стрічка «Заборонений» стартує з 5 вересня. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.